що ви шукаєте доступний, а також потужний і якісний станок для лазерної порізки і гравіювання, який буде легким в користуванні, то вам варто спробувати лазерні станки Sander Laser серії «Нова». В серії представлені три моделі з різними розмірами робочого столу – «Нова 35», «Нова 51» та «Нова 63». В комплекті до кожного станка ми надаємо встановлення та навчання персоналу у вас на підприємстві. Станки дуже прості в експлуатації. Все, що потрібно зробити – це розмістити матеріал, натиснути кнопку автофокуса і запустити завдання. Серія лазерних станків «Нова» може різати або гравіювати практично будь-який органічний матеріал, включаючи тверді і хвойні породи дерева, фанеру, анодований алюміній або оброблені метали, камінь, плитку, синтетичну або натуральну шкіру, скло або дзеркало, папір або картон, оргскло, пластики, акрил та багато іншого. Всі моделі зроблені на базі якісної і надійної механіки з швидкими сервомоторами, що дає змогу розвивати високу швидкість і точність порізки і гравіювання до 1000 мм на секунду. Вбудована пневматична система та розумна плата керування дають змогу зручно налаштовувати режим піддуву повітря під різні матеріали і режими обробки. Якісна оптика і потужні лазерні труби забезпечують ефективність обробки, а надійна електрична частина витримає навіть в цілодобовому режимі роботи. Дворічний термін гарантії від компанії Sander Laser дозволить вам спати спокійно. Побачивши станки в дії, ви не захочете іншого. Лазерні станки Sander Laser серії «Нова» – це кращий вибір на ринку та безпрограшна інвестиція у ваше виробництво.